Цієї суботи надзвичайна подія. Олександр Рибак, Макс Покровський, Любов Казарновська та Лоліта прийдуть на допомогу суддям. Я бачила партнера, це саме головне. Ти дуже мене убедив. Я дуже вірю в ваш дует. Да. З 24 солістів оберуть 12 найкращих. Я тебе поздравляю, ти проходиш далі. У суботу о 19-й. Тут справді вміють співати. Останній шанс. X-Factor. Початок легенди.